Ніна Козловська працює в одній з київських лікарень. І ви знаєте, по-перше, дякуємо вам за те, що рятуєте життя, ризикуєте своїм життям при цьому. І от те, що ми зараз почули, скажіть, будь ласка, наскільки це типове для всіх медиків нашої країни? Ну, це, скажімо так, це слово кожного медика. Це слова медиків всієї України. Кожного, кого б не запитали, він сказав би вам те ж саме. Скажіть, будь ласка, от скільки ви особисто знаєте своїх колег, лікарів, можливо, медсестер, які, дізнавшись цифри в новому бюджеті, на які так всі сподівалися ваші колеги, що от нарешті, можливо, суттєво підвищать заробітну плату, і тут ми побачили, що цифри незмінні. От скільки вже серед ваших знайомих тих, хто готовий завтра, до прикладу, покинути країну? Я трошки почну спочатку, що наші зарплати ніколи не були такими високими. Весь час, наприклад, мій оклад був 3300, це рік назад. Зараз він збільшився, 25 років медичного стажу у мене, і вища категорія у мене 3843 зарплати. І в більшості так лікарів. І що саме образливе було, коли наші оклади прирівняли були ще при минулій владі до прожиткового мінімуму. Не до мінімальної зарплати, а до прожиткового мінімуму саме. І в нас зараз вийшла от така зрівняловка, коли є якісь доплати за стаж, там за шкідливість, нам доплачують, от, наприклад, візьмемо медсестру, яка тільки прийшла на роботу, лікар молодий, який прийшов на роботу, медсестра, яка проробила 5 років, 10, от є оклад 3800, 3600 в кого. Медсестра, яка прийшла на роботу, їй додають доплату до мінімальної зарплати, до 4 там, тисяч додавали, зараз 5. Медсестра, яка проробила, от я 25 років, мені за стаж додають саме до окладу. Не зверх мінімальної, хоча спочатку я вважаю, що було би правильно, якби нам зрівнювали хоча б всіх до мінімальної зарплати, а вже всі надбавки рахувалися зверх. Але, на жаль, доплачують до окладів, а тоді зрівнюють до мінімалки. І виходить, виходить, що у всіх лікаря, санітарки і медсестри майже однакова зарплата. Ну, ми сподівалися, нам обіцяли, що буде, зачекайте трошки, вам буде підвищення, це все зміниться, ми все чекаємо, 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 але, на жаль, нічого такого не міняється позитивно в нашу сторону. Ми думали, що епідемія коронавірусу щось змінить, коли побачили, що лікар, професія лікаря найважливіша в країні, ми рятуємо життя, нас катастрофічно не вистачає. Ми це бачили по сюжетах, люди скільки зверталися. І в нас була ще єдина надія, що все-таки влада, депутати приймуть гідний бюджет і підвищують нам зарплати, так як пропонував наш міністр Степанов. 23 тисячі лікарям, медсестрам 17 і санітарочкам, молодшим медсестрам 12. У нас ще живріла така надія, але коли був прийнятий цей бюджет, ми, чесно, ми обурені, зневірені вже. Та ниточка надії в нас просто обірвалася. Ми розчаровані і, звичайно, між собою йдуть розмови, що ми просто лишаться ще буквально пенсіонери, які працюють і пару років до пенсії, кому лишилося. Молоді вже зразу подумають, дехто, що чи міняти професію зразу, чи виїжджати за кордон, переходити на другу роботу. Я теж подумаю, якщо така зарплата 3800, при тому я от знімаю житло, живу з сином. Як можна прожити на 3843? Заплатити за квартиру, за комунальні. А ви на одну ставку працюєте? Чи вам так, доводиться? На одну ставку працюю. Плюс після роботи, що мала йти додому до дитини, я біжу по підробітках, щоб заробити, щоб мати гроші, щоб купити дитині поїсти і мати, що дати бутерброд в школу положити. Цього ніхто, мабуть, депутатів не зрозуміє. Що ти думаєш, що я завтра маю положити дитині в школу? Що купити на ці гроші? Це просто ганьба, коли в інших країнах зарплати і медицина на першому місці, в нас її опустили так низько, і ми, по суті, як раби,